Що таке обстріли? Жителі Новобогданівки у Запорізькій області дізналися задовго до початку боїв на сході України. 17 років тому найбільші у нашій країні артилерійські склади, розташовані біля села, вибухнули. Сотні важких снарядів розліталися в усібіч, наче під час ворожого наступу. Як з'ясувалося згодом, це був лише початок. Як сьогодні згадували ці трагічні події, розкажуть мої колеги. 2004-го жителі Новобогданівки та ще 11 довколишніх сіл пережили справжнє бомбардування. Снаряди та ракети розліталися в радіусі 20 кілометрів. Там знаходилися імітатори ядерних вибухів для ведення війни. Да, так, і вони перші детонували, і вони перші взірвалися. І пішла ударна волна, і вона розбила, в основному вона розбила дахи, скло, двері. Люди пригадують, як почалась паніка. Кажуть, тікали світ за очі. Вчителі виводили дітей із зони ураження цілими класами. Весна була пізня, ще пахота була, і все ж саме. І все поле було усіяне дитячими речами. Це портфелі, зошити, а більшість ще ботинки дитячі. Просто застрявали ноги в дітей в пахоті, і вони босяком далі бігли. Не минулося і без жертв. В момент розльоту боєприпасів 7 людей загинуло від гострої коронарної недостатності. Це саме мешканці Новобогданівки, Федорівки, тому що люди похилого віку, які знали, що таке війна, і від цього в них не витримало серце. Ще в одного чоловіка влучив снаряд. Загалом від розлітання уламків боєприпасів було пошкоджено 2500 будівель, а саму артилерійську базу гасили 2 тижні. Тому що під'їзд пожежної техніки був заборонений, пожежна техніка не броньована. На територію, на технічну територію, де саме відбувалися вибухи, заїжджали тільки 2 пожежних танки. За всю історію склади під Новобогданівкою вибухали тричі – у 2004-му, 2005-му та 2006-му роках. Ще 7 років знадобилось, щоб розмінувати розтрощену артбазу та прилеглі території. Під час цих робіт загинуло 3 рятувальників. Їхню пам'ять сьогодні вшанували хвилиною мовчання. За весь період проведення робіт піротехнічної підрозділи МНС України знешкоджено близько 31 тисячі тонн різноманітних боєприпасів. Та снаряди в полях знаходять і досі, розповідають місцеві. От ми ходили по гриби і знайшли снаряд. От такі от вони якісь, длинні такі. От я працюю тут, ребята на тракторах їздять, теж знаходять. Винними в Новобогданівській трагедії визнали командира військової частини та солдата. Той начебто курив на посту. Ще у 2008-му вони отримали по 6 років ув'язнення. Тоді територію артбази планували передати селянам. Та вони й досі підпорядковуються військовим. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область.